Час новин на Суспільному. Сьогодні у випуску розповімо про зміни у карантинних правилах на Волині, дізнаємось, чому у Луцьку не посилюють протиепідемічні заходи і покажемо, як ковальські театрали-аматори змагалися з колегами онлайн. У студії для вас працює Надія Панасюк. Добрий вечір. Посилити карантин вирішили члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Волині. Це рішення вступило в силу сьогодні, 22 червня. Які обмеження діятимуть, розкаже Павло Мельничук. Знаємо. А з якого числа? З 22-го, здається. І що от означає ці посилені карантинні заходи? Ну, бачите, для нас це дуже мало значить, тому що ми в основному вдома сидимо. Дуже рідко виходимо тільки по потребі. От за квартиру заплатити магазин. Більше нікуди ми не виходимо, так? Так що ви дотримуєтеся карантину? Звичайно, звичайно. Ми йдемо двоє, ми без масок йдемо, так, Сашуля? А заходимо кудись в транспорті, ми не їздимо, так що ми тільки віддому майже не відходимо. У нас такий спосіб життя зараз. Я чув на УТ-1, казали, що декілька областей, там десь на Волині карантинні засоби. Ну, а чи взагалі цікавитися, яка ситуація із захворюваністю на коронавірус на Волині? Ну, на Волині коли? Тобто вчора було 70, по-моєму, чоловік за добу. Заступниця голови облдержадміністрації Тетяна Щербак розповіла, що за останню добу в регіоні виявили 42 нових випадки зараження коронавірусом. Двоє інфікованих померли. З її слів, в лікарнях області критична наповненість хворих ковідом. У нас зросла заповненість ліжок до критичних 47,7%. При максимальній цифрі в 50, якщо тенденція така буде зберігатися, то, на жаль, ми не зможемо послаблювати карантинні заходи. Нагадаю, що на початок червня, на кінець травня у нас була заповненість ліжок до 20%. Зараз вона зросла в 2,5 рази. Зі слів Щербак, нині в області заборонена робота баз відпочинку, дитячих садків та ресторанів, крім літніх майданчиків. Не курсуватимуть автобуси, які сполучають Волинь з іншими регіонами. Залишають внутрішні обласні рейси та міжнародні до Польщі. Водій автобуса «Луцьк-Варшава» Сергій Шпеник каже, пасажирів небагато. У нас і немає тих людей, якщо не везли там по 50, 10-15 чоловік – це максимум. Зі слів Олександра, який не назвав свого прізвища, через обмеження люди почали їздити з нелегальними перевізниками. Маю можливості доїхати на місце, куди мені треба. Ну не зупити нічого. Якщо блаблакари возять по 8 чоловік, по 9 там душаться. А що автобус везе там буквально 10 чоловік, вони душаться? Не душаться. Як ви думаєте, як проще заїхати? Автобусі чи блаблакарі? Де більша ймовірність захворювання? Біля торгового центру «Слон» автобус без таблички забрав пасажирів. Коли водій побачив знімальну групу, поїхав з місця. Заступниця начальника автостанції номер 1 Людмила Модла каже, міжобласні рейси накурсували від 1 червня. З її слів, перевізники та автобусні станції зазнають збитків. Не просто збитків, надзвичайні збитки. Такі, що деякі перевізники і нас, деякі навіть автостанції наші, у нас не тільки Луцька автостанція, напевно, закриються. Не тільки, вони до кінця карантину не доживуть. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк. Згідно постанови Кабміну, рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Волині про посилення карантину є обов'язковим до виконання, розповіла Суспільному заступниця голови ОДА Тетяна Щербак. В обласному центрі не посилюватимуть протиепідемічні заходи, дитячі садочки, спортивні заклади продовжують працювати з дотриманням карантинних правил, каже виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт. Деталі у наступному матеріалі. Керівник Луцького міського управління охорони здоров'я Володимир Лотвін розповідає, з початку березня і до сьогодні в Луцьку зафіксовано 375 випадків захворювання. 10 людей померло. Останні 3 дні динаміка йде 9, 8 і 6 за минулу добу. У Луцьку посилять контроль за дотриманням заходів безпеки і більше уваги, за словами виконувача повноважень міського голови Григорія Пустовіта, приділятимуть роз'яснювальній роботі. Можна закрити сьогодні і садочки, можна закрити і магазини, можна закрити і ринки, але чи це
змінить поведінку наших людей. Що ми бачимо? Ми бачимо, що дуже багато людей не дотримуються необхідних тих вимог, які на сьогоднішній день є обов'язковими. І в той же час ми бачимо, що які складнощі викликає жорсткий карантин. Ми вибираємо оптимальний варіант. А саме, ще раз підкреслюю, це посилення вимогливості, посилення контролю і посилення самодисципліни з боку наших мешканців. Ми запитали у лучан, чи знають вони про посилення карантинних заходів в області. З вчорашнього дня на засіданні ТПТНС. Вважаю, що правильно, бо забагато людей дозволяють собі не дотримуватись, ходять без масок. Дуже багато людей знаходяться в літніх кафе на даний момент. Ну, я рахую, що це є неправильно. Якщо є карантин, він потрібен бути таким, як він має бути. Я б і в місті Луцьку посилили. Ми дотримуємося, але я бачу, що не всі люди дотримуються. Де саме, в Луцьку чи взагалі? Я говорю за Луцьк, тому що я тут живу. Тому що в Луцьку не дуже багато видно людей хворо. Тому, я думаю, тому і не варто. Але взагалі то треба було вже закінчити цей карантин в кінці кінців. Читала, що мають посилювати. З якогось там 22 числа, по-моєму, 22 червня. Чи знаєте, що у Луцьку не будуть посилювати карантинні заходи? Ні, не знаю. Я думала, що все-таки посилять, зважаючи на те, що в нас росте захворюваність. Петро Юровчик, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Станом на 23 червня в області зареєстровано 1894 випадки COVID-19. Одужало 553 особи, 54 волинянина померли. За минулу добу в Україні зросла кількість інфікованих на COVID-19. Завчора інфекцію підтвердили у понад 800 людей, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. І на цій карті ви бачите, більше третини нових випадків на Львівщині, далі йдуть Закарпатська і Рівненська області. Загалом від початку пандемії понад 38 тисяч випадків захворювання. І повертаємося до Волині. Інформація про 20 хворих на COVID-19 віруючих у селі Річиця Ратнівського району не відповідає дійсності. Про це Суспільному розповів голова обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Ярослав Троць. Нагадаємо, таку цифру напередодні на брифінгу в обласній адміністрації озвучила заступниця голови Тетяна Щербак. Ми контактували із пресвітером, там дійсно є певна кількість хворих людей, але, по-перше, не проводилося ПЛР-тестування для такої кількості, яка була озвучена – 20 осіб. По-друге, якщо навіть там є певна кількість хворих, то люди свідкують про те, що дезінфекція усель не робилася, не ставили їх на облік, не перевіряли їхні членів сімей і родин. Якщо взяти по історії брифінгів, то одного разу була озвучена населений пункт, і названа наша громада, хоча її там немає. Якщо говорити про Черченській сільській раді, там є наша, там є декілька протестантських громад, наша є одна, ось, і вона нараховує не 400 людей, а близько 200. Ось, якщо ми говоримо по інших населених пунктах, та саме Річиця, дійсно, там є віруючі люди, багатодітні сім'ї. Ось, і перевіряючи інформацію, я взнав, що хворіють люди, які зв'язані родинним зв'язком, тобто навіть під одним прізвищем. І це вже не говорить про їхню релігійну приналежність, а говорить про коло їхнього спілкування, їхніх відносин. Просвітер церкви євангельських християн-баптистів у селі Річиця Ратнівського району Йосип Хвищук розповів Суспільному, усього в церкві майже 160 вірян. Нині в лікарні одна людина. Зі слів Ярослава Троця, згоди ось цим питанням шукатимуть з керівництвом адміністрації. І продовжуємо тему. У футбольному клубі «Волинь» двоє людей отримали позитивний результат тестування на COVID-19. Зі слів прес-аташе клубу Дмитра Кузнєцова, це не футболісти. Він не уточнив посади інфікованих, каже, вони здали повторні тести на дотримання самоізоляції за медичними вимогами. Сьогодні команда вирушила до Одеси, де буде відновлювати сезон матчем 20-го туру проти «Чорноморця», розповів Дмитро Кузнєцов. Каже, через затримку з отриманням повних результатів тестувань волинської команди матч «Чорноморець-Волинь» перенесли на четвер, 25 червня. І продовжуємо випуск. На завокзальному ринку Луцька працює майже 2000 підприємців. Щодня базар відвідують сотні волинян, розповів Суспільному Віктор Голяр, завідувач ринку. Каже, потрапити на територію можна через 11 входів. На кожному з них є черговий працівник. Чи дотримується карантинних правил, розповість Оксана Кот.
Це торговий комплекс поруч із завокзальним ринком. Адміністратор ринку Володимир Солоха каже, температурний скринінг відвідувачам базару не проводять півтора тижні. Температурний скрин не вимірюємо, дотримуємося тільки масок, дезінфікації робочих поверхонь і відстань між людьми. На ринок прийшла лучанка Леоніла Янчук. Замість маски лице жінка прикриває хустиною. Ого, а то що? Є, всунулася, бо я говорила, є. Я завжди ходжу в масці. На мене є 4, діда є 3. Якщо це стираємо, ще на вогонь беремо на газ, це є. Ну так, щоб добре було. Продавчиня Надія Передон каже, усіх вимог дотримуються. Гумові рукавички, дезінфікуючі засоби, дистанція – усе відстежують. У нас дуже свідомий просто ряд. Нас, якщо ми сміємося, якщо з цієї сторони хтось без маски, то він з того боку точно не вийде. Надія Доля на ринку торгує власноруч зібраною чорницею. Каже, буває тут через день. Ягоди збирають 7 членів родини. Карантинних вимог, говорить, дотримується. Збирати є кому, аби буде продати. От стати не можна, карантинниці, от проблема. Наприклад, я не дуже можу стояти, я сіла, але слава Богу, що хоч так люди пустили. За час карантину кількість покупців зменшилася в рази, каже продавчиня Надія Климюк. Зменшилось майже на 40%. Людей дуже мало, люди більше грошей не мають. Складно зараз всім. Вхід на ринок маска. Раніше було більше без масок. Люди так розслабились. Тільки в магазин і зразу маски. На свіжому повітрі можна без маски. Як заходив в магазин, на базар, вдома ж не будеш носити маску. Іди, людей немає, чого не її носити. Дотримання карантинних норм на ринку відстежують, каже його завідувач. Є спеціальні журнали, де фіксують температуру тіла працівників ринку, продавців. Людина зайшла на воротах, зайшла в масці, а на території вона собі дозволяє її скинути або опустити. Тому ми ходимо ще по території, шукаємо таких людей і зауважуємо на це. За період карантину, каже речниця управління Нацполіції області Ольга Бузулук, поліцейські проводили рейди й роз'яснювальну роботу, але порушників не карали. Оксана Кот, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. Ковальська театр-студія «10-й ряд. 10-те місце» взяла участь у першому міжнародному інтернет-фестивалі «Театрнет», де онлайн змагалися 120 театрів з 50 міст України та творчі колективи української діаспори, розповіла художня керівниця театру Альона Матюга-Мельникова. Докладніше про театр онлайн дивіться далі. Ковальські театрали взяли участь у першому міжнародному інтернет-фестивалі «Театрнет», де онлайн конкурували 120 театрів з 50 міст України, творчі колективи української діаспори. Оксана Мизовець каже, для неї онлайн-змагання стало міксом хвилювання і вмінням адаптовуватися до карантину. В таких ще міжнародних розширених форматах ми участі не брали, тим паче в форматі онлайн. Художня керівниця театру Альона Малюга-Мельникова розповіла, конкурс в мережі не був формальним. Члени журі переглядали усі вистави. Була дуже велика конкуренція. Більше 60 тисяч глядачів з 30 країн світу підтримали конкурсантів у голосуванні за приз глядацьких симпатій в різних номінаціях конкурсу. Ковальчани долучилися до онлайн-руханки, учасниками якої стали команди з 23 країн світу. Фінальна п'ята хвиля проєкту увійшла до Книги рекордів України як наймасовіша цифрова руханка. Це було круто в плані відчуттів. Коли ти дивишся от в зумі, навіть якщо символічно, це кожна людина в цьому малесенькому віконечку. Да? І от їх багато. І в Швейцарії, і в Польщі, і в Німеччині в цей самий час така сама людина, як я, в своїй квартирі, як от в тому віконечку зумі, так само закрита. І вона так само, як я, дивиться на небо, кип'ятить воду, заварює каву чи чай. Ну, тобто, наскільки ми єдине ціле, от все людство, яке може битися так, як одне серце в одному ритмі. За час карантину з'явився логотип театру «10-й ряд, 10-те місце». Ігор Чайка, Олег Гаврищук. Новини на Суспільному. Волинь. І одразу після випуску новин на Суспільному розпочнеться програма «Тема дня». Її ведучий Микита Чиба розповість, про що сьогодні говоритимуть у прямому ефірі. Вітання, Надія. Які наслідки та відповідальність за крадіжки газу? Цього вечора про це йтиметься у темі дня. Головне питання ефіру коментуватимуть Сергій Сьомак, начальник управління метрології акціонерного товариства «Волиньгаз», а також Дмитро Бонюк, начальник Луцького відділення. Тож не прогавте, аби знати більше, і нагадаємо, наш телефон студії 770242.
У мене на цю годину все. Більше новин на нашому сайті «Суспільне медіа» у підрубриці «Регіони». Заходьте та читайте. Будьте здорові і гарного вечора!